Білоруських студентів, які виступають проти режиму Лукашенка, відраховують з університетів. В їхніх квартирах проводять обшуки, їх переслідують та затримують. Молоді люди змушені виїжджати з Білорусі та шукати можливості вчитися в інших країнах, зокрема в Україні. Які університети вже відкрили двері для білорусів, розповість Олександр Таран. Мені прийшлося біжати з країни, тому що за мною охотилось КГБ. Єлизавета Прокопчик навчалася у Мінському державному лінгвістичному університеті. Але у квітні її відрахували через участь в акції протесту. Тоді студенти вимагали переходу на дистанційне навчання через епідемію коронавірусу. Влітку Ліза виходила на мітинги проти фальсифікації результатів виборів. А після заяви Олександра Лукашенка в Білорусі почалися масові відрахування студентів. Хто вийшов в нарушення закону на несанкціонованій акції, он лишається права бути студентом. Пожалуйста, відправте їх, як я говорив, кого в армію, а кого на вулицю. Пусть ходять по вулиці, але вони повинні бути відчислені із вуза. Єлизавету та інших активістів почав переслідувати КГБ. У їхніх квартирах проводили обшуки та затримували. Я скривалась, вообще, как бы, не жила дома, там, з виключеним телефоном, короче, все меры безопасности соблюдала, вот, и из-за этого только меня не задержали, скорее всего, потому что как бы у меня дома тоже был обыск. Дівчина виїхала в Україну і тепер хоче вчитися тут. Для студентів, які постраждали від режиму Лукашенка та через переслідування виїжджають в Україну, свої двері вже відкрила Києво-Могилянська академія. Вартість навчання та проживання у гуртожитку для білорусів буде коштувати так само, як для українців. Ми продовжили умовно можливість вступу студентів з Білорусі на наші бакалаврські, на жаль, не всі, але більшість бакалаврських і магістерських програм. Студенти, які вже навчалися в Білорусі і, можливо, вимушені полишити або їх відрахували, таким студентам ми пропонуємо поновитися. У Міністерстві освіти і науки на запит П'ятого каналу роз'яснили умови вступу білорусів до українських вишів. З метою вступу або поновлення на навчанні білоруські студенти мають подати заяву у паперовій формі, академічну довідку за період навчання у білоруському навчальному закладі у разі поновлення на навчання, документ про раніше здобутий освітній рівень, копію паспорта, поліс медичного страхування. В Україну виїхало чимало білоруських студентів. Серед них – Анастасія Кривошеєва. Від КГБ дівчина переховувалася у бабусі, але по неї прийшли й туди. Мені пощастливилося оказатися іменно в цю хвилину у її сусідки. Позже приїхали з обыском к моїм родителям. Анастасію ще не відрахували з університету в Білорусі. Але після обшуків вона зібрала необхідні речі та приїхала в Україну. Не забрала лише документи з університету. Продовжувати навчання в Україні не планує, адже бюджетних місць в українських вишах для іноземців немає. Я розумію, що мені потрібно буде платити за своє образування, коли ти переїжджаєш в нову країну. Не то, що ти дуже багато грошей з собою, щоб ще за образування платити. У Києво-Могилянській академії міркують над тим, як допомогти білоруським студентам, у яких немає коштів на навчання. Крім Могилянки, до себе білорусів запрошують Український католицький університет та Київська школа економіки. Для навчання на наших освітніх програмах ми пропонуємо знижку на 20%. Таким чином висловити свою підтримку студентам із Білорусі. За даними спілки білоруських студентів, із тамтешніх університетів відрахували близько 1,5 сотні людей. Олександр Таран, Олександр Степанов, Олександр Хіміч, П'ятий канал.